На українському ринку існує велика кількість різних видів сирів, але не всі вони якісні. Визначити хороший та смачний продукт на перший погляд складно. Тож, як правильно обирати та зберігати сирні делікатеси, дізнавались наші кореспонденти. Сировар Роман Хаєцький понад 10 років займається приготуванням сирів. З молочних ферм отримує молоко, проводить температурну обробку, додає закваску, фермент та сіль. Через деякий час після охолодження одержує сир без консервантів. Роман говорить, що сир приготувати вдома може кожен. Потрібно тільки мати мінімальний набір інвентарю та допоміжні інгредієнти, які можна придбати у будь-якому супермаркеті. При виборі сиру спершу потрібно звертати увагу на ціну за 1 кілограм. Вартість не повинна бути нижчою, ніж вартість 10 літрів молока. Після куштування не має бути ніяких смакових дефектів, ноток зіпсованого сиру чи гіркоти. Коли в складі продукту містяться домішки, то вони одразу додають цілий ряд присмаків, зауважує сировар. Якщо розглядати види плавленого сиру, то його краще обирати за таким складом. Плавлений сир, він складається з нежиреного сиру, з твердого сиру сичужного, масла, вершків. Іноді можна побачити присутність різних там компонент, які через латинську цифру є закодовані. Ну, це іноді щось страшне, іноді зовсім таке просте, як, наприклад, присутність 0,1% там якогось модифікованого фракціонованого крахмалю. Ну, насправді для здоров'я людини нічого поганого тут не буде. Сирний сомельє розповідає, що сири існують двох видів: тверді, які діляться за ступенем витримки та різних видів молока, та м'які, які підпорядковуються більше до сирів з різнобарвною, пліснявою та густих. Також існують різновидні стилі сирів. На українському ринку відомих всього 4 види. Стиль гауда – це либо что-нибудь ровное, либо с маленькими такими круглыми глазками ровненькими. Вот. Это то, что в Европе называется гауда, эдам. У нас это называется либо так же, либо там голландский сыр. Если дырочки такие вот маленькие, такие резанные, такие как звездочки, вот, в Европе этот стиль называется тильзитер, у нас он прижился как российский, вот, он такой помягче, чуть поострее, не такой сливочный может быть, вот, а если с какими-то большими дырками, швейцарский стиль сыра, такой сладковатый, с ореховым привкусом, во всей Европе он называется эмменталь, это третий стиль, и четвертый стиль, это британский чеддер. Сыры дуже не люблять холодильні температури, розповідає Роман Хаєцький. Через це вони приховують сам смак. Краще їх зберігати у холодильному місці та одразу не нарізати. Якщо ви придбали сир завакумований, розгорніть його, позбавтеся від полімерного пакування і загорніть його в пергамент. От це буде найкраще для нього. За словами дієтолога, краще не вживати сири з пліснявою та копчені. Більш кориснішими будуть менш витримані та зі світлим відтінком. Это брынза, это фета, моцарелла, те, которые в рассолах и недолго хранятся. Естественно, сыр с длительным сроком хранения не имеет ничего полезного. Дітям краще починати вживати сири після 3 років, через те, що в них міститься дуже багато білка. Дітям 10 грамм білка, это будет выше головы, то есть это буквально там небольшой кусочек. Естественно, сыра очень много, очень легко перебрать. То есть 100 грамм сыра, но это действительно очень мало. Естественно, если это какое-то застолье и неконтролированный прием, конечно, сыросодержащих продуктов, перебрать ребенку очень просто, особенно это очень вкусно. Поэтому там небольшие пару кусочков вреда не нанесут. Невеличкий міф про колір сиру. Насправді всі сири мають легкий жовтий відтінок. Але щоб зробити якийсь різновид в сировинній справі, виробники вирішили їх підмальовувати та додавати різні добавки. Така дань моді зараз. Це почалось там буквально пару десятків років назад. І до цього... Ну, до этого сложно было найти где-то на прилавках там что-нибудь такое яркое. А сейчас мир такой, что людям нужен вау, вот, им недостаточно просто там сыр. Им нужно, чтобы сыр был какой-нибудь там цветами радуги, чтобы с ароматом клубники, а послевкусием, я не знаю, тирамису. Вот, поэтому, ну, нынешний мир такой, что нужно удивлять. Вот, поэтому производители, они придумывают. На українському ринку дуже багато різновидів сирів, але які вибирати, вже вирішувати саме вам. Михайло Мішкін,
Ірина Гойнік, новини «Правда тут».